Доброго ранку. Давайте перевіримо зв'язок, будь ласка. Скажіть, будь ласка, мене чути, видно? Доброго ранку, вас чути видно, а чи нас чути і видно? І я вас теж чую і бачу. Дякую за зворотній зв'язок. Скажіть мені, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання? Дякую. А чи є в нас представники громадськості? Підкажіть мені, пані Марія, ви у нас... Добрий день, громадськості. Ви представник громадськості, так? Так, так. Добре. Так, чекайте, якийсь фон іде. Дякую, давайте ще хвилин 7. Почекаємо для того, щоб якщо хтось о 10-й почав підключатися, але виникли якісь проблемні питання, щоб мали змогу їх вирішити. І о 10:10 будемо починати. Домовилися, добре.
Так, ще раз доброго дня. Бачу, що до нас приєднався ще Юрій Жук. Підкажіть, будь ласка, пане Юрій, ви є представником кого? Доброго дня, я представник громадськості. Угу. Добре, дуже вам дякую. Отже, 10:10. Сьогодні в нас 15 грудня 2023 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю БАРКО стосовно планованої діяльності будівництва тваринницького комплексу по репродукції свиней в селі Куликів Червоноградського колишнього Радехівського району Львівської області. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання у нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та наразі зазнав змін. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися в режимі офлайн. З березня 2020 року через пандемію, спричинену ковідом та встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, громадські слухання у нас не проводилися, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. На сьогоднішній день всі карантинні обмеження, спричинені ковідом на всій території України зняті. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля в період дії воєнного стану на території України. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Також хочу зауважити на тому, що у випадку, якщо в місці, де ви знаходитесь, буде оголошено повітряну тривогу, ви маєте потурбуватись про свою безпеку та за бажанням перейти до безпечного місця чи укриття. При цьому Міндовкілля переривати трансляцію громадських слухань не буде. В такому випадку я попрошу вас дати нам знати про те, що у вас оголошено повітряну тривогу, ви переходите в безпечне місце, для того, щоб ми могли почекати та продовжити наші громадські слухання. Міндовкілля, в свою чергу, буде діяти за таким же сценарієм. Отже, перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Хочу коротко розказати вам про хід процедури оцінки впливу на довкілля по даному суб'єкту господарювання та по даній планованій діяльності. 23 червня 2023 року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля. Через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля ним подано повідомлення про плановану діяльність. Зауваження та пропозиції до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з ОВД, не надходили. 21 листопада 2023 року в єдиному реєстрі було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності на довкілля. Тривалість громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля становитиме 25 робочих днів та триватиме по 26 грудня 2023 року включно. Я оголошую регламент нашої роботи. Спочатку ми
10-15 хвилин надамо представнику суб'єкту господарювання для того, щоб він зміг представити свою плановану діяльність. Після цього в режимі запитання-відповідь ми надамо слово представникам громадськості для того, щоб вони могли надати свої зауваження чи пропозиції до планованої діяльності. Усі зауваження та пропозиції будуть обов'язково враховані. Якщо суб'єкт господарювання може відповісти на поставлені запитання, зауваження чи пропозиції одразу, він надає відповідь одразу. Якщо не може, то він має право надати відповідь письмово протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. Для цього я попрошу представників громадськості, коли будете надавати свої зауваження чи пропозиції, представлятися та залишати свої контактні дані для того, щоб суб'єкт господарювання зміг надати вам письмову відповідь. Громадські слухання. Так, ще хочу звернути вашу увагу на те, що під час громадських слухань ніяких рішень з приводу видачі висновку з оцінки впливу на довкілля або відмови у видачі такого висновку не приймаються. Також дані громадські слухання не передбачають голосування. Громадські слухання в процесі оцінки впливу на довкілля проводяться з метою ефективного інформування громадськості з приводу планованої діяльності та її впливів на всі компоненти довкілля, а також для виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності. Отже, відповідно до порядку денного, зараз я надаю слово представнику суб'єкту господарювання для презентації планованої діяльності. Прошу включатися, представлятись та починати. Доброго дня вам. Я є представником замовника майбутнього будівництва. Моя посада – головний інженер з будівництва Чернис Анатолій Миколаївич, ТЗО «Барком». Даний проект ми хочемо задіяти в будівництво тваринного комплексу опорної продукції свиней в селі Куликів Лопатинської територіальної громади Червоноградського району, колишнього Радехівського району. Що передбачає собою даний проект? Даний проект передбачає будівництво 14 свинарників, карантин, адаптація свинок, прячників і з лабораторії, цех запліднення. Також цех опорошу, 5 штук. Для чого ми хочемо побудувати даний комплекс? В принципі, хочу сказати від себе, що таких комплексів на Україні поки що не існує. Такої величини, тобто 7,5 свиноматок одночасного утримання для репродукції. Навіть європейці дуже мало мають таких от потужних комплексів. Для чого ми хочемо його розбудувати? Для збільшення поголів'я свиней, для забезпечення потреб власного м'ясопереробного підприємства, яке в нас існує. Це є ковбасний цех на сьогоднішній день. І фактично, я, наскільки пам'ятаю, наше виробництво вже давно працює. Воно вже працює порядка 25 років. Коли я ще прийшов на підприємство, бо я вже на ньому працюю 17. От. У нас на підприємстві постійно приїжджали польські фури. І забезпечення йшло за кордоном. Чому ми маємо платити за продукцію закордонного виробництва, якщо ми маємо розвивати свої спроможності, забезпечувати себе сировиною для виготовлення продукції? По-перше, проект зроблений по європейським стандартам. В нього включає також цей проект включається два гноєві сховища закритого типу, також це то, що він дає можливість зменшення неприємних запахів. Тобто в нас є підприємства вже діючі, на яких побудовані гноєсховища, і
ми бачимо результат того, що справді воно негативний вплив, тобто на повітря дає, зменшує в рази, багато разів. Також ми на даному проєкті хочемо застосувати фільтрацію дефлекторів, тобто внутрішнє повітря, яке буде накопичуватися в стайнях, через водяні фільтри. Це зараз ноу-хау теж в Європі. І, як правило, воно зменшує запах 75% шкідливих викидів. Що стосовно на сьогоднішнє підприємство, то що то там, де ми маємо будуватися, село Куликів, у нас є угода на землю, у нас є право власності будівлі споруди, які на даний момент стоять. Саме будівництво буде проводитися порядка 40 місяців. Бо справді будівництво сучасне і потужне. Це, в принципі, на сьогоднішній день по громаді буде, допустимо, які плюси для громади. Громада буде мати 100 робочих місць на комплексі. Це також дуже великий плюс в громаду, бо на сьогоднішній день в даному населеному пункті немає ніяких підприємств, щоб можна було людей зайняти роботою. Люди їздять за 20-30 кілометрів, щоб отримати роботу. Тут буквально людина виходить з дому і зразу попадає, потрапляє на роботу. Від мене все. Якщо запитання, я вас слухаю. Дякую вам, пане Анатолій. Зараз я звертаюсь до представників громадськості. Чи є у вас запитання, зауваження чи пропозиції до планованої діяльності? Ні, у мене немає. Так, пані Юрій. Секундочку. Пан Юрій, запитань немає. Пані Марія? У мене наразі немає запитань. Також запитань немає. Добре, дякую представникам. Дякую. Можна ще доповнення? Так, можна. Доброго. Мене звати Івашко Ігор Андрійович. Я є керівник приватного підприємства, науково-виробнича фірма «Екотоп». Тобто це розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Я ще буквально поруч з замовником в одному ноутбуці пару слів доповнення. Нами на договірних засадах була проведена процедура оцінки впливу на довкілля для підприємства ТОВ «Барком», яке знаходиться за адресою село Куликів Червоноградського району Львівської області. І відповідно до закону про оцінку впливу на довкілля наша планована діяльність попадає під першу категорію. І відповідно ми проходимо оцінку впливу на довкілля. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано на єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, було опубліковано в двох засобах масової інформації, розміщено на дошках оголошень території, що можеш зазнати впливу. Так само звіт з оцінки впливу на довкілля, оголошення про початок громадського обговорення було опубліковано в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, було опубліковано в двох засобах масової інформації, було опубліковано на дошках оголошень територіальної Лопатинської територіальної громади, так само на самого населеного пункту села Кулики. Відповідно, звіт знаходиться в вільному доступі як на підприємстві ТОВ «Барком», звіт розміщений в Лопатинській селищній раді, звіт переданий до Міністерства екології. Тобто громадськість має право ознайомитися. Звіт є в відкритому доступі щодо планованої діяльності. Хочу зазначити, що звіт з оцінки впливу на довкілля виконаний відповідно до вимог закону України про оцінку впливу на довкілля, тобто відповідно зі всіма публікаціями, всіх засобах масової інформації,
Додатково при проведенні оцінки впливу на довкілля залучалися підрядні організації, які допомагали в розрахунку викидах забруднюючих речовин, які проводили інженерно-геологічні вишукування і так далі. Так само в процесі підготовки звіту з оцінки впливу на довкілля нами, як розробником, подавалися офіційні запити до компетентних установ, тобто Міндовкілля, Департаменту екології, басейнове управління щодо поточного стану довкілля. Тобто це були інформаційні довідки по метеорології, по фонових концентраціях, по об'єктах ПЗФах, по водних ресурсах, по смарагдовій мережі. Всі ці довідки є використані, є наведені в додатках звіту ОВД, по них є посилання. Так само в звіті ОВД є розраховані впливи на навколишнє середовище, це є утворення відходів. Вже відходи класифіковані відповідно до національного переліку відходів. Є представлений звіт по розрахунку викидів забруднюючих речовин, тобто від дахових дефлекторів, від кормових бункерів, від гноїсховища. В додатках звіту, так само у звіті представлені результати розрахунку розсіювання, представлені математичні програмні розрахунки. Всі розрахунки показали, що перевищень на межі санітарно-захисної зони нема. Так само проведено шумове дослідження, тобто проведені розрахунки шумового навантаження на межі санітарно-захисної зони, так само і на межі найближчої житлової забудови. Ці розрахунки наші підтверджують щодо відсутності перевищення чи то ГДК, чи то по децибелах якогось забруднення. Додатково ще забув сказати, проінформувати, що ми розміщуємося на земельній ділянці площею 12 гектарів на підставі договору оренди від Лопатинської сільської ради і відповідно до санітарно-захисної зони, то ДСТУ 176, санітарно-захисна зона для ТОВ «Барком» становить 500 метрів. Відповідно, в даному випадку вона є витримана. В звіті ОВД наводяться карти схеми розташування самого підприємства і розташування санітарно-захисної зони. Найближча житлова забудова там порядку 550-600 метрів, це є населений пункт Куликів. Тобто щодо санітарно-захисної зони ми також витримані. Більш детальна інформація там щодо об'єктів, так само щодо об'єктів природозаповідного фонду, об'єктів смарагдової мережі, водних ресурсів, нам на межі земельної ділянки в санітарно-захисній зоні їх немає. Є підтверджуючі документи в звіті ОВД. В звіті ОВД наведені карти схеми, де є з позначенням місця планованої діяльності і з позначенням відстані до об'єктів природозаповідного чи водного фонду. Тобто станом на сьогодні якісь пропозиції, зауважень до планованої діяльності не надходило. Більш детальна інформація щодо, кажу, щодо цифр, там кілограм, грам, сантиметрів чи там метрів, карт схем наводиться в звіті ОВД. Просимо ознайомитися, хто має бажання. У мене коротенько так, щодо доповнення. Дякую вам, пане Ігор. Скажіть мені, будь ласка, представники громадськості, чи після доповіді пана Ігоря у вас виникли якісь питання, зауваження чи пропозиції, чи ні, до планованої діяльності? У мене немає запитань. У мене також немає. Дякую. Тоді я буду підбивати підсумки. Отже, на громадські слухання з'явилося 8 учасників. Серед них є представники громадськості. Питань, зауважень чи пропозицій стосовно планованої діяльності у представників громадськості не виникало і вони не озвучувалися. Це все буде зафіксовано в протоколі громадських слухань, і протокол, і відеозапис громадських слухань будуть викладені в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Барком» стосовно планованої діяльності будівництва тваринницького комплексу по репродукції свиней в селі Куликів Червоноградського колишнього Радехівського району Львівської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення. Дякую, до побачення. До побачення. І вам дякуємо, до побачення. До побачення.